Дякую. Ми знаходимося у фазі розвитку, досить потужного розвитку, і зараз ми опановуємо те, що розпочали рік-два тому. Якраз кріообляції, нещодавно ми розпочали взагалі радіочастотні абляції. І наша електрофізіологія оцінюється топ-фахівцями України як найкраще, як така, що найкраще розвивається в Україні. У нас є пара фахівців, які є досить потужні, і їх швидкий розвиток гальмується лише, я ж наводив приклад, лише тим, що обмежене фінансування, дещо обмежене фінансування зараз. Це один напрямок, електрофізіологія. Інтервенція в нас знаходиться вже, вона вже пережила дитячі хвороби розвитку, і вона знаходиться вже на міцних ногах, коронарна інтервенція. Ми хочемо займатися її вже відгалудженнями. Інтервенція при онкозахворюваннях – цікавий напрямок інтервенції, при периферичних захворюваннях судин, нейрохірургічна інтервенція, та, яка є зараз в обласній лікарні. Це наші, так сказати, зони росту в цій галузі. От відкрита кардіохірургія, ось ще про що не згадав. Так, ми дійсно з 21-го року на нашій базі почали проводитися операції на відкритому серці. Це операції в основному ортокоронарного шунтування і протезування пластики клапанів. У нас є договір з Інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова, за яким їх фахівці приїздять до нас, відбирають хворих, оглядають хворих і проводять операції разом з нашими фахівцями.